А далі вже як хто чи використає, чи не використає. Я хотів би ще сказати якраз по тому питанню. Перші російські ігри незалежної України Лілі Хеммер і Валя Серго програли всього одну секунду чемпіонці, а на дистанції, на фінішному крузі, її збила на повороті, збила росіянка. Які нічого, вона вже вигравала в неї через одну хвилину, Валя стартувала і обійшла на повороті. А вже на виході з поворота, ну так вийшлося, і можна рахувати, що Сербія олімпійська чемпіонка і шешки бронзовий призер. Але то боротьба і в боротьбі, навіть другий видах спорту такий. А якби не то, то було б зовсім другий результат. Але я кажу, Олена, воно все вирівнюється, і хтось на одному участку, де фіксується, а на другому участку не фіксується, і в ті моменти, що... Олено, скажіть, будь ласка, тренери з вами радяться, коли визначають, хто на якому етапі естафети бігати. Я до чого це питання? Ну, навіть включуючи в тому сезоні, тоді, коли вас поставили на третьому, ну, було не трошки не з тої десятки, де ви зараз знаходитеся. Бачите, пощастило ви. А тут вони з вами, зі спортсменками, хто який етап бігати, хочу радяться перед тим, як... Я вам скажу, що так. Вже радіться. Ще недавно тупо вказівка була, а зараз... Якщо раніше, то все ж таки більш вони між собою спілкувалися, зараз у нас більше, щільніше спілкування з тренерами, так як вже в нас більше досвіду, ми можемо більш адекватно говорити про свої можливості і можливості своїх суперниць. І навіть от перед чемпіонатом світу ми з нашим... президент Федерації Брензаком Володимиром Михайловичем сиділи і просто спілкувалися, кого б на який етап ставити. І тобто він мені про кожну розказував, як він вважає, хто як може пробігти. Я в свою чергу свій варіант пропонувала. Ну і так як на сьогоднішній день, кажуть, можливо, там була неоправдована естафета там, чи ще щось, я скажу, що на сьогоднішній день на чемпіонаті світу була саме оправдана розстановка наших сил і так воно, ну, по силах, по розстановках інших команд, воно так і мало бути. А на рахунок Оберхофа, чому мене тоді поставили на третій етап? Не тому, що це якась щаслива розстановка чи не щаслива. Тоді я перехворіла. Після хвороби ставити на четвертий етап спортсмена – це приговор спортсмена. Тому що добре, що тоді так склалося, що я зробила розрив, і Віта спокійно, ну не спокійно, а в темпі доїхала етап, і не було тої контактної боротьби. Якби, допустимо, попалася така боротьба, як от на останньому чемпіонаті світу, на той момент я би просто його не витримала такого темпу, я б просто захлебнулася і могла настріляти, і вплоть до того, щоб піти на штрафні круги. Тобто, в першу чергу, враховується фактор хвороби і психологічного стану. Якщо там от Валі Семеренко десь з початок сезону